Євгене, напрочуд негучно обговорюють останній 10-й Рамштайн в рамках відеоконференції. І я не розумію, чому. Тому що я читав Резнікова, який сказав про те, що боєприпасами нас забезпечать, ми створюємо залізний кулак. Потім почали з'являтися новини про танки. Вже 9 країн офіційно нададуть леопарди в великій кількості, насправді, але недостатній, на жаль, поки що принаймні. Значить, навіть про міги заговорили. Одні впевнені, що вони вже в Україні, не знаю, 4 міги від Польщі. Поляки, зрештою, кажуть, що в найближчі дні нібито мають передати. Чому? От, я розумію, що це радше питання, можливо, до мене, як журналіста, а не до вас, як військового, але просто цікава ваша точка зору. Чому про це не так гучно говорять, як, наприклад, попередній Рамштайн, так званий авіаційний, який не увінчався авіаційними успіхами, але зрештою про нього дуже галасно говорили. Тут є реально конкретний результат, але всі чомусь якось відмовчуються, що... Ну, ми сьогодні почули, що челенджери вже другі скоро будуть в Україні. Це принципово, якби, серйозні речі. І, я так розумію, йдеться, мабуть, про танковий полк. Там танковий полк на леопардах, танковий полк на челенджерах, плюс, якщо будуть накопичені певні резерви артилерії для вогневого вала, вони в нас точніше, вона працює артилерія, набагато точніше, ніж російська. Плюс застосування, можливо, якихось там нових там технологій, там наші системи РЕБУ, наші нові якісь далекобійні там оці от бомби, що поступили, плюс там якісь дрони, плюс ще якісь речі, які будуть застосовані. Там є дуже багато таких от нюансів, які так здаються, воно ніби таке нішеве рішення, але воно в комплексному ансамблі може призвести до надшвидкого, якби, падіння бойового духу росіян, і вони просто, якби, от посиплються. Що, скоріш за все, і буде. Ну, це в самому ідеальному форматі, але наше командування любить робити так, що навіть запланована операція, вона добивається, от то ж саме Ізюмська, результатів навіть, які передбачали там самі оптимістичні прогнози. Я думаю, все-таки, що у нас може бути не такого масштабу, звичайно, вже удача, тому що противник учиться, противник теж якби страхується, але те, що буде цікаво, з високою вірогідністю. Стосовно Рамштайна, треба розуміти, там 200 тисяч гвинтівок М16, на мою думку, з там боєкомплектом, це краще, ніж F-16. Якщо б ми змогли ще дістати десь по світу, там, не знаю, в країнах Близького Сходу викупити назад там 500 БМП-1, це краще, ніж там 10 леопардів, тому що це війна кількості, це війна великих цифр. Якщо на цьому Рамштайні нам вирішили питання логістичного забезпечення і закупівлі там 300 тисяч дозвисатих мін, і там, ну, це я мрію, і купи снарядів 155-го калібру, вже не кажучи про дефіцитні, да, радянські ці, які за ними всі ганяються, росіяни і ми, то це не так гучно звучить, але це надзвичайно сильно зміняє ситуацію на полі бою для нас. Тому, можливо, цей Рамштайн не такий гучний, тому що вирішуються системні питання, але не такі яскраві, як там F-16, чи там нам, не знаю, субмаріну скоро передадуть. Дуже цікаво, що Ллойд Остін за результатами підсумку ось засідання в рамках Рамштайн сказав одну дуже важливу штуку. Він каже, якщо Володимир Зеленський вважає за потрібним захищати Бахмут, ми його в цьому підтримуємо. Якщо в якийсь проміжок часу він і вище військове командування вирішать тактично відійти тимчасово з Бахмуту, ми також в цьому будемо підтримувати. І це дуже важливо, тому що раніше багато в пресі писали про те, що, пам'ятаєте, німецька преса писала, американська та сама, і навіть Остін говорив про те, що може б краще було б дещо відійти з Бахмуту і так далі. І це гарна відповідь на очевидне запитання. Тому запитаю вас про інше. Як ви вважаєте, щодо можливих розбіжностей, чи дійсно вони можуть існувати між президентом Банковою з однієї сторони і Генштабом Міноборони з іншої? Якраз щодо питання там Бахмуту, наприклад. Я думаю, що ми чули, точніше, заяву об'єднану до нашого головнокомандувача і президента стосовно Бахмута. Бахмут – непроста історія, багато сценаріїв, треба розуміти картину на місці, треба розуміти подальший задум. Війна – це дуже відповідальна, дуже складна гра в шахи, які, от ця шахова дошка, вона просто вся залита кров'ю. Тому не буває простих рішень, не буває там чогось очевидного. Якщо прийнято рішення, якби, тримати Бахмут, але для цього є там підстави. Інші сценарії, можливо, є, але це все зв'язка, якби, з подальшим розвитком. Стосовно і іноземних оцінок війну
веде народ України, народ України гине в окопах. Народ України з тилу скидає своїх 100-200 там гривень в день, хтось там скидає в місяць там по 5 тисяч доларів, і від цього бідніше, ну, вкладає частинку себе реально в перемогу. Відповідно, Захід ми захищаємо, тому що якщо ми програємо цю війну, то нас, як ЛНР, вже через 10 років поженуть гарматним м'ясом на штурм країн Балтії, на штурм Польщі, впаде Молдова, буде загроза Румунії, буде знову переворот в Чорногорії, буде заворушення знову в Парижі, політична дестабілізація, будуть процеси в Південній Америці знову розпаляться. Ми захищаємо Захід, Захід допомагає нам озброєнням, тому що ми є одна, по суті, сила, але ми в окопах, вони ні. Тому наш головнокомандувач, він приймає рішення по операціях. Безумовно, без західної підтримки ми би не могли воювати. Але ми воюємо. Тому, само собою, що оцінки, розвідувальна інформація, матеріально-технічна допомога, аналітична інформація і десь допомога планування операції з боку наших партнерів – це надзвичайно і вагомим. Але, безумовно, остаточне рішення приймають наш головнокомандувач. Тому, я думаю, заява Ллойда Остіна, вона просто абсолютно нормальна і правильна. Тобто союзники показують, що Україна безпосередньо найкраще володіє бойовою обстановкою своїми планами, резервами, розумінням того, наскільки ми можемо політично, да, волю мати до тих чи інших дій, тому це наше рішення. Безумовно, західні генерали, я думаю, і керівник об'єднаних штабів Міллі, він, як ми бачимо, дуже жваво, активно цікавиться українською тематикою, ми бачимо його купу правильних реакцій, швидких дій. Це, безумовно, надзвичайно компетентні військові, і вони, само собою, кажуть свої оцінки. Но це оцінки, я думаю, і прогнози, які озвучуються за закритими стінами, ніхто не буде робити цього в публічній площині, якісь там різні сценарії. Це військова справа, її вирішують військові на основі того багажу інформації, закритої інформації, переважно, якого ведуть тільки вони. Тому, я думаю, це трошки є оце політичний контекст, який вноситься там внутрішньоамериканські процеси, міжнародні процеси, дипломатичні процеси, російські інтриги, коли намагаються, там, що хтось буде приймати рішення за Україну, як, де воювати.